53 полотна на різну тематику знайшли місце в атріумі головної адмінбудівлі області. Це перша виставка у рамках масштабного мистецького проєкту, у якому візьмуть участь художники з усієї країни та ближнього зарубіжжя. Відкривають виставку львів'яни, а всі наступні заплановані заходи відбудуться в Ужгороді. Саме з цим ми повинні йти далі, йти в Європу. І цей проект, це мені так здається, що він повинен просто бути, щоб про Закарпаття якось знали. Як пояснює Роман Яців, мистецтво в житті країни дуже важливе, адже розвиток держави залежить і від розвитку культури, і навіть дозволяє протистояти військовій агресії. Ми маємо оцей феномен того, що ми називаємо сучасним Кремлем московським, це якраз відсутність культури. Прийшла просто кліка неосвічених людей, відсталих від своїх інтелектуальних потреб, і тому вони зараз тримають в страху пів Європи чи цілий світ. Закарпатський художник Антон Ковач зазначає, що Львів по праву вважають культурним центром, а представлені картини тому доказ. Кожне з тих людей явище у культури не тільки міста Львова, а України і європейського рівня. Тому мені дуже приємно, що в атріумі сьогодні дійсно свято для мене особисто і для тих, хто розуміє і цінить ці проекти. А Вікторія Фролова відзначає важливість підтримання мистецького життя державою. Десь, можливо, ті проекти, які не мали підтримки, вони знаходять тих людей, які це помічають. І, звичайно, все, що від нас залежить, ми намагаємося співпрацювати із депутатським корпусом обласної державної обласної ради і з обласною державною адміністрацією. Виставка ще триватиме упродовж 10 днів. Наприкінці ж проекту через 2 роки організатори планують видати альбом з представленими полотнами художників.